Останній дзвінок може стати реально останнім для Смілянської школи-інтернату. Заклад для особливих учнів на межі закриття. Питання про його існування розглянуть депутати на найближчій сесії обласної ради. У разі ухвалення рішення про закриття понад сотню дітей із легкою розумовою відсталістю переведуть в заклади, не пристосовані для таких дітей, а 60 педагогів залишаться без роботи. Син Олександра Синьоби цьогоріч закінчив 5 клас. Проте, чи перейде до 6-го, невідомо. Школу, у якій навчається хлопчик, вірогідно, закриють. Ми всі на ушах, ми всі в розпачі. Просто люди, деякі батьки, у них тут по декілька дітей навчаються. Вони вже не сплять декілька ночів, не знають, що на майбутнє їм робити. В разі, не дай Бог, якщо цю школу закриють, що які наслідки у нас відбуваються. Ніхто не подумав, що, по першу чергу, про цих дітей, які знаходяться тут цілодобово під наглядом вихователів, фахівців великого рівня, які роками, десятиліттями тут кувалися ці кадри, які знають, як працювати з цими дітьми. Разом із Олександром без навчання та спілкування з ровесниками може лишитися ще сотня особливих дітей. Альтернативи школі для дітей із легкою розумовою відсталістю в районному та навіть в обласному центрі немає. Єдиний вихід – навчання вдома. Відтак комусь із батьків доведеться залишити роботу. Тому родина житиме на одну зарплатню. У нас дуже хворі діти. У мене дитина не розмовляє зовсім з діагнозом аутизм. Я не знаю, як боротися з цим. У мене вдома два інваліда. Одна дитина незряча, це зараз тут зробили 16-ту школу, а раніше ж не було 16-ї школи для незрячих. Ми їздили аж у Київ, здавали дитину. А це наче близенько тут, що можна і поїхати, і приглянути, і подзвонити. І люди, ви пойміть одне, що нам треба, щоб нас рятували. Школа працює уже 60 років. Тут діти можуть перебувати не тільки під час уроків, а й весь навчальний тиждень. Так малеча соціалізується та навчається не тільки грамоті, а й побутовим навичкам. Завдяки школі моя дитина навчилася читати, писати, рахувати, вміє за собою ухажувати. Вона раніше не вміла ні зуби чистити, ні їсти, тому що я не змогла і цього прив'язати, бо в неї дуже слабка інфраструктура, в неї руки слабо працюють, моторика не розвинута. А тут в школі спеціальні викладачі, вихователі, діти, така атмосфера сприятлива. Проте кілька днів тому стало відомо – школу планують закрити. Персоналу закладу обласні владці пояснили – все через бездіяльність керівництва інтернату. Ми просимо, почуйте нас, люди, почуйте, дітей почуйте, почуйте батьків. Не допустіть, щоб якась жорстока, холодна, безжальна душа і рука закрила, розшматувала, продала, знищила все те, що нароблялося, напрацьовувалося на протязі 60 років. Адже наша школа існує 60 років. За любої влади, режиму, ні в кого не піднімалася рука знищити. І лише зараз нас нищать. Натомість керівник переконує, його вини у закритті закладу немає. На мою думку, чому вирішили закрити навчальний заклад? Це у першу чергу інклюзивне навчання, друге – фінанси. Але треба говорити і педагогічному колективу, і батькам правду, а не розпускати плітки, чутки, що адміністрація не так працює, що директор не так працює. Причини закриття навчального закладу пояснюють в управлінні освіти і науки. По-перше, цьогоріч заклад фінансують із обласного бюджету, а там коштів обмаль. По-друге, школа заповнена лише на 60%. Відповідно до державних програм, такі діти мають навчатися в звичайних школах. Оскільки у Смілі є ще одна школа-інтернат, учнів переведуть туди. А усіх педагогів обіцяють працевлаштувати. Хочемо об'єднати, так би мовити, дітей з інтелектом норма і з тих, які не навчалися в спеціальній школі-інтернат. Тобто це буде заміщення школа, але з класами з інклюзивним навчанням. От, власне кажучи, така ситуація. Що стосується, чи можливо зберегти, якщо депутати обласної ради не приймуть рішення про ліквідацію такого закладу, то їхнє право, власник такого закладу є рада. Але якщо вони не приймуть рішення, то вони обов'язково повинні прийняти рішення за рахунок таких фінансів
за рахунок чого подальше його утримувати. Долю школи вирішать на найближчій сесії обласної ради. Проте очільник управління освіти і науки переконаний, шансів зберегти навчальний заклад – обмаль. Натомість батьки особливих діток обіцяють, до останнього відстоюватимуть право своїх чад на якісну освіту. Яна Вимаренко, Максим Шевченко, Черкаська служба новин.